Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Слово депутату». Сьогодні гість нашої студії – народний депутат, лідер опозиційного блоку у парламенті Юрій Анатолійович Бойко. Юрій Анатолійович, ваша фракція проголосувала за внесення змін до Конституції. Чи на часі ці зміни, з вашої точки зору? Як ви прокоментуєте ці процеси і, власне, чому було таке рішення? Ну, перш за все, хочу привітати всіх телеглядачів. Дійсно, наша фракція голосувала за зміни до Конституції, які стосуються децентралізації влади, тому що насправді децентралізацію чекає вся країна. І кожен регіон хоче більшої самостійності в частині політичної, культурної, а найбільше економічної, щоб грошей більше залишалось там, де вони заробляються. Тому принципова позиція – децентралізація потрібна. Але головна причина, чому наша фракція голосувала за, це було те, що ці зміни дають можливість реалізації мінських домовностей, а відповідним чином остаточного завершення військового конфлікту. От дай Боже, щоб процес зменшення обстрілів, який сьогодні вже триває і завершився остаточно, а політичний процес, щоб завершити цей конфлікт, він можливий при прийнятті декількох законів, які в свою чергу можна прийняти тільки після набуття чинності цих змін до Конституції. Тому це був рішучий аргумент, щоб наша фракція голосувала за. Ми голосували за мир. І це, ми вважаємо, є шанс, такий шанс дають ці зміни до Конституції. Під час голосування у той день під Радою відбулись сумні достатньо події, коли загинули люди, бійці Національної гвардії. У зв'язку з цією ситуацією, ваша оцінка тих подій? Ми вже публічно давали оцінку. Це дійсно трагедія. Трагедія страшна і повинно бути швидке і об'єктивне розслідування з боку правоохоронних органів, хто насправді винен в цьому, в цій вороженому конфлікті. Але потрібно подивитися, що було передумовою цього. Вже було зрозуміло, що той градус ненависті, який сьогодні є в парламенті, він рано чи пізно вийде на вулицю. І це провина політиків, які залучили стільки багато людей, знаючи, що багато зброї у людей залишилось, залучили на таку масову акцію. Це була відверта провина політиків, які організували цю акцію. Хто там вже кинув гранату, це відповідь повинні дати правоохоронні органи. Але політики створили, завели цих людей, завели цю масу людей, і вони створили передумову до цієї трагедії. Тому наша фракція виступає за припинення будь-яких масових акцій сьогодні, коли в країні така надзвичайна кількість зброї на руках у населення. Що треба ще зробити для того, щоб попередити власне виникнення таких ситуацій не лише біля Верховної Ради, а в інших регіонах? Ну, перш за все, потрібно вгамовувати суспільство, завершити військовий конфлікт, займатися економікою, а не якимись деклараціями і там лозунгами. А саме головне, що парламент потрібно, щоб він працював для людей. Цей парламент не дієздатний. Люди його не поважають. Сьогодні довіра до парламенту там 5-6%. Парламент працював, правляча коаліція в парламенті працювала тільки на себе. Воно не працювало для людей. Скажімо, жодної ініціативи мирної з боку парламенту не було. Жодної. При тому, що вся країна хоче примирення. Людей турбує економічні питання. Останній тиждень перед завершенням сесії. 129 проєктів законів. Тільки біля 20 якось стосується економіки. Все інше – декларація, ратифікація, політичні якісь заяви. Тому цей парламент просто він працював на себе. І для того, щоб не було таких акцій, люди повинні бачити, що законодавчий орган працює для них, а не для того, щоб втримати цю коаліцію, якій вже фактично немає, там, якось розбиратися між собою, там, якісь лозунги, там, заголовки і таке інше. Що нічого спільного немає з життям людей. Тому парламент живе своїм життям, а народ живе своїм. Такого не буде, і тому парламент приречений на розпуск. У цьому руслі розкажіть, будь ласка, над чим працює опозиційний блок у Верховній Раді, які законопроекти розроблені, які рішення прийняті? Нам розроблено приблизно 400 законопроєктів за цей час. Головним чином вони стосуються економіки і соціального захисту.
Там дуже мало політичних проєктів. Єдине, там ми розробили 10 законопроєктів в розвиток мінських домовленостей, щоб досягти примирення. Всі інші – це переважним чином соціальні або економічні проєкти. На жаль, вони блокуються правлячою коаліцією з причин, яких сказав, з політичних амбіцій. Але ми наполегливо проводимо свою лінію, і найближчим часом у нас буде запропонований закон про мораторій на підвищення тарифів і на підвищення цін. Тому що насправді сьогодні вже життя людей настільки важке, що ми повинні якось відреагувати на те, що сьогодні діється в країні. І це не популізм, це суто те, що вимагають сьогодні люди. Повертаючись до питання децентралізації, чи буде ефективною от в таких умовах проведення децентралізації? Якщо воно буде чесне, прозоре і конкретний діалог з суспільством, якщо буде розказано, що це таке, що це за собою там збільшення прав регіонів, економічних, політичних, можливість людей більше розвиватись на місцях, то безумовно цей процес піде. Але для цього повинна бути крапітка, кожен день робота влади на те, щоб роз'яснити, що це таке і навіщо воно потрібно. Тому що сьогодні дуже багато людей взагалі не розуміють, керівників на місцевому рівні, вони не розуміють кінцевої мети і яким чином вони будуть це робити. Потрібен діалог. Децентралізація передбачає ще укрупнення регіонів. Ну, власне, це, можна сказати, та сама територіальна реформа, яка проводилася раніше. Але результат її залишився на тому ж місці. Що буде зараз? Ну, насправді, це дуже соціально чутливе питання. Що таке укрупнення регіону? Це ФАП, це школа, це лікарня, це сполучення автобусне, це маршрутки, це питання, які кожен день, з якими стикаються люди. Тому це потрібно робити дуже виважено, роз'яснюючи, з урахуванням всіх особистостей місцевих. Під шаблон всю країну не підведеш. Потрібно працювати по кожному регіону окремо і окремо роз'ясняти позицію. І приймати рішення тільки тоді, коли буде згода місцевих громад, які там живуть, щоб це не було через коліна. Тому в кожному регіоні це повинна бути крапітка робота, і вона тому і розрахована на 2 роки, тому що для того, щоб всі ці питання соціально чутливі врегулювати. Тільки тоді буде успіх. Але я вважаю, що в цілому ми повинні йти по децентралізації, тому що тільки за рахунок децентралізації можна досягти злагоди суспільства в країні. Сьогодні вже не може Київ диктувати всім регіонам, різним, складним, як їм поводити себе. Кожен повинен приймати рішення сам, з урахуванням, звісно, Конституції і законодавства, але з урахуванням тих інтересів громад, які там живуть. Якщо регіони будуть більш незалежними, це буде, ну скажімо так, на користь регіонам, чи навпаки це буде якоюсь іншою, можливо, відправною точкою до інших якихось процесів політичних? Ну, для того передбачені механізми, щоб ці політичні процеси деструктивні, вони були заблоковані, якщо, не дай Боже, вони виникнуть. І такий механізм в цих змінах передбачений. Але те, що потрібно більше самостійність регіонам, це нагальна потреба і нагальна вимога їх. Тому що вийдіть на вулицю в Ніколаєві або в Чернігові, спитайте за децентралізацію вони, за більшу самостійність. В основному, конечно, в економічному плані, тому що гроші заробляються там на території, вони повинні залишатися там. І 9 з 10 людей скажуть так. Ну уявіть собі, гроші заробляються тут, лікарні використовуються тут, школи використовуються тут, трудові ресурси тут, вся інфраструктура працює в регіоні на те, щоб заробляли гроші, а потім вони поїхали в Київ і тільки потім повернулись до регіону. Звісно, це виникає дуже багато питань. І нема реальної налаштованості місцевих органів на те, щоб більше заробляти. Є налаштованість більше вибити з Києва. А тут виникає можливість більше заробляти, більше ініціатив на місці, і більше ініціативні люди будуть приходити на те, що будуть керувати регіоном. Є такі регіони, де люди категорично не згодні з такими укрупненнями. З вашої точки зору, це провокація чи просто нестача інформації? Це нестача інформації. Різні бувають питання, різні бувають ситуації, але потрібно розмовляти і, не дай Боже, через коліна якось ламати чи директивно об'єднувати
Це вже дійсно така у нас ситуація була, адмінреформа, коли намагалися адміністративно об'єднати, і це виникло дуже багато заворушень, протиріч і протиправних дій, тому що люди просто восставали проти цього, щоб такого не було в нашій і так непростій ситуації. Тому потрібно все це роз'ясняти і тільки на добровольних умовах. І попереду у нас місцеві вибори, які відбудуться наприкінці жовтня. Як ви оцінюєте, чи будуть вони демократичними в цьому році? По відношенню до опозиції ми вже бачимо, що вони в лапках демократичні, тому що нас не реєструють в Харкові, наприклад. Там декілька територій контрольних нашої влади української, вони заборонено проведення виборів в Луганській, Донецькій області. Дуже багатий тиск з боку адміністрації йде. У нас найбільш поширено це нашим кандидатам видають повістки в армію зразу ж, як тільки він зареєструвався від нашого опозиційного блоку. Тобто йде адміністративний тиск на нашу опозиційну силу, тому що авторитет зростає, у нас чітка позиція, у нас є зростання електорату, зростання підтримки людей, і тому влада боїться, тому намагається адміністративно придушити нашу політичну силу. Це абсолютно не спрацює, тому що люди зараз розумні, люди зараз вже висловлюють свою думку з огляду на реалії сьогоднішні. Ніхто не вірить якимось лозунгам, всі бачать, до чого дійшла країна з сьогоднішньої влади, тому йде намагання нас зупинити, щоб не було в нас більше людей, більше зростання, більше депутатів. Насправді тиск є, на жаль, це реалії сьогоднішнього дня. Ми боремось, ми захищаємо своїх кандидатів, ми працюємо в широкому полі там, конституційному з пресою, ми підключаємо міжнародну спільноту, ми не зупинимося, ми знаємо, що ми праві. І ми захистимо всіх, хто йде з нами. Яке ваше ставлення до відсутності виборів на Донбасі, на сході нашої країни? Погане ставлення, тому що це наші території. На цих територіях проводились вибори президента, вибори парламента. І люди голосували. Сьогодні їм кажуть, що місцеву владу ви вибирати не будете. Єдина причина, там немає ніяких обстрілів, там працюють школи, лікарні, там працює вся інфраструктура, люди ходять на роботу і спокійно себе відчувають. Але єдина причина, чому влада заборонила голосування там, це те, що там практично немає ніякого авторитету влади. І там домінує наша політична сила, і є побоювання просто, що на тих територіях буде показано, що влада не має авторитету. Це буде такий дуже яскравий приклад, що немає підтримки на сході країни сьогоднішньої київської влади. На Донбасі, власне, і багато інфраструктури зруйновано. Навіть де проводилися раніше вибори, це здебільшого школи, вони теж зруйновані. Як виходити з цього положення? Я там часто буваю. Я не бачив такого, щоб на територіях, де проводились вибори, сьогодні якісь є значні руйнування. Є, звісно, там города, які знаходяться на лінії зіткнення, вони, звісно, там виборів не буде. Але, скажімо, Артемовська або Попасна, або Константинівка, вони далеко від лінії зіткнення, там нічого такого страшного немає, там можливо організувати вибори. І знову повторюю, єдина причина, що не хочуть, щоб показали, наскільки низький авторитет влади. Ну це має бути якась політична воля для того, щоб все ж таки там відбулося. Політична воля повинна бути, на жаль, сьогодні немає, тому що ЦИК прийняв таке рішення не проводити вибори по представленню голів військово-цивільних адміністрацій. Єдине, що вдалося відстояти, це декілька крупних міст, тому що доказали, що там взагалі немає ніяких там основань для того, щоб не проводити вибори. І люди там основань для того, щоб не проводити вибори. І люди там основань для того, щоб не проводити вибори. І люди, от я був в Рубіжному, в Луганській області, підходять люди і кажуть, ми голосували за президента Порошенка. А чого сьогодні ми не можемо голосувати тут? Об'ясніть нам, будь ласка, чому не можемо голосувати за обрання мера города, коли ми голосували за президента? І що я тим скажу? Що просто влада боїться проводити вибори, тому що покажуть, що там жодного депутата не буде від провладної коаліції, тому що вони практично не займались підтримкою цих територій, підтримкою цих людей. І поводили там себе як загарбники. Тому дійсно вони сьогодні відчувають себе ображеними. А
Опозиційним блоком ще було проведено акцію щодо встановлення миру. Розкажіть, будь ласка, що це була за акція? Це навіть не політична, а громадянська акція, тому що по соціології там майже 80% людей хочуть примирення якнайшвидше. Але так, це соціологія, і для того, щоб показати, скільки це от абсолютно вимовлені, ми вирішили набрати як мінімум 1 мільйон підписів і дати президенту країни, дати прем'єр-міністру показати, що дійсно люди хочуть примирення. От вони підписи, от живі люди, от вони підписались. Тому це громадянська акція для того, щоб показати, що народ України вже устав від війни, яка кожен день відкидає нас назад. І ми всі хочемо, народ хоче примирення, і тому це буде такий меседж для влади, що займіться, будь ласка, швидше примирення. Ми в цьому раді, ми в цьому їм допомагаємо всіляк. Ми в цьому ми намагаємося створити так, щоб допомогти владі. Зараз дуже багато проблемних питань, зокрема, ті реформи, які були запроваджені урядом, ну, не всі з них, скажімо так, втілені в життя. І щодо особливо нагальне питання – це тарифи. Сьогодні ми йдемо в опалювальний сезон. Щодо тарифів, з вашої точки зору, як виходити? Ну, з самого початку ми виступали, звісно, проти. Ми наголосували за цей бюджет з цими тарифами. Ми пішли в суд проти тарифів. Потім до нас приєднали вже деякі члени правлячої коаліції, зрозумівши, що це дійсно трагедія для людей. І ми їх попереджали, що просто люди не будуть сплачувати, буде криза неплатежів, ніхто не зможе сплачувати. І нікому не можна роз'яснити, чому газ власного видобутку за 400 гривень за 1000 кубів населенню продають за 7 тисяч. Це тільки корупція і бездар в уряді. Іншого роз'яснення немає. Тому що по Конституції цей газ, який видобувається в країні, він належить цьому населенню. І я був в минулому міністр енергетики, я знаю, що ми весь газ продавали населенню, і це була там його собівартість, плюс там якісь податки, але таких заоблачних цін ніколи не було. Тому сьогодні це абсолютно ганебні тарифи, ми їх відмінимо обов'язково, тому що неможливо роз'яснити, чому в 10-20 разів більше від собівартості продають газ населенню, при тому, що це його власність по Конституції. І така сама справа з електричною енергією, тому ці тарифи будуть відмінені. Щодо питання про електричну енергію, так само тарифи зростають ще на півдні нашої країни, зокрема в Миколаївській області, були побудовані свого часу сонячні електростанції. Зараз, наскільки я знаю, у Вознесенську вона нібито працює, ще в Березанському районі була побудована. Щодо перспектив їхньої роботи подальшої. Сонячна електрична енергія, вона повинна бути якось конкурентна здатна. Тому те, що було встановлені великі тарифи на сонячну електричну енергію, а вони були найбільші в Європі, це неправильно. Тому вона повинна працювати як один із видів електричної енергії. Їх повинна бути декілька, не жодна там з газу, або з атому, або з води, а ще й сонце, і вітер, і торф, і пелети, і всі інші види енергетичних ресурсів, які є в нашій країні, але повинні бути конкурентоздатні тарифи. Повинно бути, не може бути такої різкої різниці, різкого скачка в цінах на електричну енергію, яка виробляється з сонця, скажімо, в порівнянні з тою, яка виробляється з атомної енергії. Тобто вони мають бути запущені в роботу? Вони мають бути запущені в роботу, але з меншими тарифами. З меншою вартістю. Ну, зараз в уряді таких програм немає, я так розумію. Ну, сьогодні в уряді взагалі ніяких програм немає, тому що ми стали повністю енергетично залежні. Тобто, якщо раніше ми закуповували тільки газ в Росії, то сьогодні закуповуємо в Росії газ, вугілля і електричну енергію. І тому дійсно програми такої чіткої немає. Більш того, ситуація тривожна, якщо не сказати різкіше. Тому що як проходити зиму, не дає нестачі енергетичних ресурсів, газу і вугілля. Тому в уряду сьогодні потрібно вже приймати надзвичайні заходи для того, щоб Україна пережила цю зиму. Нам дуже пощастило, минулої зими вона була тепла, але навіть в тому році було більше накопичено газу і вугілля, ніж сьогодні. Тому потрібні просто надзвичайні заходи.
такі заходи, які вживає уряд зараз для погашення, скажімо так, ну, можливо, часткової компенсації тарифів, це субсидії. З вашої точки зору, наскільки це продуманий крок, скажімо так, і чи допоможе це людям у сплаті? Ну, насправді, дуже різке було підвищення тарифів, і ніякими субсидіями їх не закриєш. Більш того, система субсидій дуже багато разів в багатьох регіонах не спрацьовує. Не буду казати про Миколаївську область, але, скажімо, в Чернігівській області, при тому, що там 250 тисяч людей потребують субсидії, видали їх 45 тисяч. І приблизно така ж ситуація всюди, тому що дуже багато людей не можуть отримати субсидії. І дуже великий розрив був, тому просто наступає криза неплатежів, люди не можуть сплачувати ці комунальні тарифи в умовах тотального зубожіння, тому що немає індексації зарплат у бюджетника, немає індексації пенсій, зросли всі ціни, зросли тарифи, і тому просто це все накрило людей, і вони просто не в змозі сплачувати такий тариф. І я їх попереджав, що не робіть цього, тому що якщо людина повинна сплачувати більше 15% свого доходу за комунальні тарифи, це світовий досвід, то вона просто перестає сплачувати. Не буде сплачувати і так в Данії, в Сполучених Штатах Америці, у нас в країні, всюди. Людина просто не в змозі сплачувати. Так само і сталося, на жаль. На цьому всьому фоні можна сказати, що ну так воно в принципі і є, економічна ситуація в країні непроста. Уряд там планує якісь заходи щодо, зокрема, приватизації портів. Порти є і на Миколаївщині, в Одеській області. Ваша точка зору з цього приводу, чи потрібно приватизувати такі підприємства? Ну, насправді порти, вони отримали другий поштовх розвитку, коли було анексовано Крим. І тому збільшився грузовий потік. Я знаю, що по Миколаєву там суттєво збільшився грузовий потік вантажів. І насправді це добре для Миколаєва, тому що збільшився доход, збільшилось поступлення грошей. Взагалі наша позиція по приватизації сьогодні негативна. Неможливо щось продавати з державного майна в ситуації, коли в три рази впала національна валюта. Гривня впала в три рази, і ця продажа просто буде за безцінь. Тобто прийде і за безцінь скупує те, що коштувати повинно бути набагато дорожче. Тому це стосується не тільки портів. Буде поліпшення економічної ситуації, буде збільшення, буде більш стабільна національна валюта, тоді ще можна продавати. І то тільки те, що не приносить прибуток. А порти, вони взагалі приносять прибутки завжди. Тому незрозуміло, навіщо продавати порти, які і так самі по себе є прибутковими організаціями, які самі по себе годують себе, людей і приносять для всієї громади, скажімо, користь. Тому ми будемо проти. І щодо, як можна оцінити зараз стан промислового комплексу в нашій державі? Ну, насправді у нас суттєве падіння промислового виробництва, 22%, це страшні цифри, це страшна ситуація, і тому можна сказати, що реальний сектор економіки в кризі. І, на жаль, сьогодні в уряді я не бачу ніяких зусиль для того, щоб підтримати цей реальний сектор економіки, як це потрібно робити, коли наступає криза. Йде подальше збільшення податків, йде подальше заганяється в тінь. Цілі галузі промисловості, вони випадають, вони зупиняються, там автомобілебудування, це яскравий приклад. Зменшується видобуток енергетичних ресурсів, тобто всі показники. І я не бачу сьогодні, хто в уряді взагалі займається реальним сектором економіки. Йде там декларації, заяви, якісь там нові проекти законів, але суттєвої такої конкретної підтримки реальний сектор не має. Сьогодні це можна констатувати, і ми не бачимо ніяких зусиль з боку уряду для того, щоб їздять, збирають кредити, їздять, заборговують щось там, намагаються продати якесь майно, але реальним сектором не займаються. Це колосальна помилка, і це прийдеться виправляти, тому що вся країна не може тільки жити за рахунок запозичення кредитів ззовні. Повинен працювати підприємства, заводи, фабрики, порти ті ж, і потрібно їх підтримувати з боку держави.
Така ситуація, з вашої точки зору, виникла, тому що у нас немає професіоналів в уряді з цих питань? Чи, можливо, це просто ігнорування цих проблем? Все разом. І військовий конфлікт, який відволікав, і відсутність професіоналів, і квот не признав призначення міністрів, коли міністр призначається і від партії. І потім він працює вже на цю партію, а не на те, щоб досягти якийсь там результат по цій галузі. Він розуміє, що його ніхто не зніме, тому що захистить партію, він по квоті, він там захищений, тому він себе вольготно там відчуває. Практично ніхто сьогодні не відповідає за виробничі показники. Ніхто не відповідає за зменшення видобутку вугілля там, чи газу. Ніхто не відповідає за зупинку автомобільної галузі, практично зупинку. Ніхто не відповідає за те, що машинобудування зупинилось. І таких прикладів багато. Немає відповідальності, вони просто не розуміють, як це робиться. Вони просто живуть за позиченням, там, перекантуємося, якось день проживемо, а там якийсь кредит дадуть. Ну, це довго не спрацює. Знову ж таки, повертаючись до питання виборів, можливо, щось треба змінювати у виборчому законодавстві, щоб змінити ситуацію от, приходу таких людей до влади? Ну, звісно, ми виступаємо за те, щоб взагалі так квотного принципу призначення не було. Що це за призначення? Міністр йде від одної партії, інший від другої. І що там можна потім зробити з таким урядом? Набрали туди іноземців, ми ж теж виступаємо за те, щоб були тільки наші кадри, українські, тому що от дуже багато, в основному, представників з Грузії призначили, йде суцільний піар їх досягнен. І тут виникає просте питання, якщо там все було так добре в Грузії, якщо вони побороли корупцію, там підняли рівень життя людей, то чого їх тоді переобрали? І взагалі вони, деякі з них не можуть заїхати в країну. При тому, що сьогоднішнє політичне керівництво Грузії аж ніяк не можна там запідозрити в політичних репресіях чи в якомусь там прив'язці до Росії. Тому це люди, які програли вибори у себе, вони приїхали сюди наводити порядок. І що це буде за порядок? Тому ми виступаємо за те, щоб було чисто професійний уряд, призначений технократичний, призначений не за квотним принципом, а за фаховими своїми здібностями, і він працював на кінцеві результати, а не політичне задоволення якесь. Зрештою, завершуючи програму, ваше резюме от щодо сьогоднішньої ситуації в країні, що треба конкретно зробити сьогодні? Конкретно потрібно відповісти на питання влада, і ми готові тут підтримати, ми ж тут не ділимось, країна одна, підтримати. Перше, остаточне завершення військового конфлікту, політичне врегулювання, повернення цих територій. Друге, це економічне питання, відтворення промисловості, підтримка реального сектору економіки і захист тих людей, які сьогодні, там, пенсіонери, бюджетники, які сьогодні найбільш вразливі в цих економічних реаліях. Ці заходи потрібно втілювати буквально завтра. Ми готові підтримати всі зусилля для того, щоб цього досягти. Ми там відкидаємо політичні амбіції, хто ми там є, опозиція, коаліція, там все це неважливо. Потрібно вирішувати те, що потрібно сьогодні для людей. Це головне, що нас може об'єднати. Шановні телеглядачі, завершуючи нашу програму, хочу вам нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був народний депутат, лідер опозиційного блоку в парламенті Юрій Анатолійович Бойко.